Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 грудня вівторка. Сьогодні у випуску. Звіт виконувача обов'язків губернатора. Іван Боршош підбив підсумки року, що минає. Депутатський моніторинг, ЄС, європейські суми заявляють про порушення прав місцевого самоврядування. Скандал у Тростянці. На робочому місці побили голову райдержадміністрації. Виконуючий обов'язки голови Сумської облдержадміністрації підбив підсумки року, що минає. Збереження миру і спокою та недопущення поширення сепаратизму Іван Боршош назвав найголовнішими здобутками і досягненнями. Про реалії, в яких доводиться жити області нині та плани на рік наступний, дивіться далі. Рік, що назавжди змінив державу і світ. На початку прес-конференції Іван Боршош згадує доленосні події, якими запам'ятався 2014-й. Це революція гідності, обрання нового президенту та парламенту. Разом з тим, на долю українців випало тяжке випробування війною. Основна наша мета і засоби спрямовані на те, щоб в Україні був забезпечений мир і стабільність. На сьогоднішній день можемо констатувати, що Сумська область має стабільну суспільно-політичну ситуацію. За цими словами стоїть десятки тисяч людей, котрі працюють і вдень, і вночі. Майже рік держава живе в умовах економічної та військової агресії північного сусіда. Саме тому захист кордонів, підвищення обороноздатності та допомога Східному фронту – ті напрямки, куди, за словами посадовця, мобілізовано максимум зусиль. Сумщина – одна з 8 так званих прикордонних областей, також займалася інженерним облаштуванням кордонних рубежів. На сьогоднішній день це 45,2 кілометри найбільш уразливих ділянок кордону. Крім того, організовано і облаштовано 15 опорних пунктів і 138 вогневих позицій. Хотів би також зазначити, що Сумська область одна з найбільш активних в плані надання допомоги постраждалим регіонам. Більше 400 тонн продукції аграрного комплексу було переправлено на територію Луганської, Донецької областей. Сумщина може похвалитися своєю гостинністю. Наша область – одна з кращих по роботі з переселенцями. Щодо сфери бюджетної, то навіть попри складну ситуацію, регіон виконує свої зобов'язання перед державою. До її скарбниці Сумщина направить на 10,3% більше, ніж торік. І ми ставимо за мету до кінця року повністю розрахуватися по заробітній платі серед бюджетних установ. А завдяки сприянню Кабінету міністрів, сьогодні Сумська область отримала додатково субвенції 105 мільйонів гривень. Ця сума якраз покриває нашу потребу у заробітній платі бюджетникам. Це вперше за 7 років останніх ми бюджет закриваємо, бюджетний рік, з виплатою зарплат цього року. Власне, це також є невеличкою нашою такою перемогою. Традиційно відмінні результати демонструє агропромисловий комплекс. За темпами виробництва валової продукції сільського господарства Сумщина – лідер серед регіонів України. Натомість в іншій промисловій галузі приводів для оптимізму немає. Левову частку продукції підприємства експортували саме до Росії. Тож наразі область у пошуку нових європейських та світових ринків збуту. Є інтерес до головних циркуляційних насосів. Це так звані насоси першого контуру атомної станції. Щодо того самого Шфрунзе, особисто я проводив переговори з французьким концерном «Арева», з китайською компанією, яка виробляє ядерне паливо, і з китайською компанією, яка, це так звана китайська ядерна корпорація. Як і промисловий спад, не радує кількість залучених інвестицій. Цифру, що становить близько 2 мільйонів доларів, Іван Боршош називає катастрофічно малою. Втім, це зрозуміло, інвестори просто не хочуть ризикувати. При сприятливих умовах, десь у першому кварталі наступного року, 15-го, на території Сумської області буде розміщено порядка 5-6 тисяч представників Міністерства оборони. Якраз присутність на території області значної частини військовослужбовців, як на мене, буде певним аргументом для інвесторів про те, що в нас та ситуація стабільна, контрольована. Окрім забезпечення стабільності і миру, ще одне завдання, над яким працювала область – це скорочення споживання природного газу. В порівнянні з минулим роком його використання вдалося зменшити на 12%. Триває робота щодо переводу котелень на альтернативні види палива. Щодо планів, то у наступному році мають намір посилити роботу з допомоги воїнам АТО, розвивати зовнішню економічну діяльність. 2015-й стане роком реформ. Цей процес болючий, але необхідний, зазначає Іван Боршош. При цьому, говорить чиновник, варто робити усе, аби не допустити зниження соціальних стандартів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
Більше півсотні пенсіонерів вийшли на центральну площу Сум. Люди виступають проти намірів уряду зменшити соцвиплати та пільги різним верствам населення. Зокрема, йдеться про дітей війни, ветеранів війни і праці, МВС, чорнобильців та інших. Вони проти, аби на них економили. Обурені намірами держави, люди виходять на мітинг. Ми тут, тому що чергова обдираловка, грубо говоря, наших військових пенсіонерів і пенсіонерів всіх категорій. Якщо буде відмінені льготи, то мені загрожує те, що треба вийти ось сюди на ступеньки і тут мені жити, тому що моя пенсія не забезпечить проплату тих умов, в яких я сьогодні проживаю. Ми і так на тисячі существуємо. Ну, от я проработала 50 років тут. 50 років, а отримує 1200. Можна прожити? Пусть себе знімуть всі льготи, а не з нас, пенсіонерів. Верховна Рада, міністри і прочие. І пусть їм пенсію назначать потолок до 5 тисяч, не більше. Дайте їм мінімальну пенсію. І ми подивимося на них. І пусть відберуть у них маєтки, багатство їх, все. Пусть вони попробують на наші. Мітингувальники підготували звернення до Кабміну з вимогами залишити виплати на тому рівні, який існує зараз. Звинувачення на адресу екс-губернатора. На сторінці сумського сайту «Сум-Ньюз» з'явилося журналістське розслідування Олександра Хоруженка про фінансові оборудки колишнього голови облдержадміністрації Володимира Шульги. Йдеться про кошти, які призначалися бійцям у зоні АТО. За словами Олександра Хоруженка, два благодійних фонди, створені екс-губернатором, збирали кошти як для військових, так і для добровольчих батальйонів. Працювала в різних варіаціях, були різні такі авантюрні схеми, але допомога на бійцям АТО, ту, яку він анонсував, вона збиралася і витрачалася, але вже не на бійців АТО, через два благодійні фонди. Перший – це був благодійний фонд Засулля, і другий – це благодійне товариство «Рідний край». До рідного краю, стверджує Олександр Хоруженка, перераховували кошти декілька великих агропідприємств, які працюють не тільки на території Сумщини, а й по всій Україні. До Засулля на виборчу кампанію з травня було перераховано близько 300 тисяч гривень, як від юридичних, так і від фізичних осіб. Цинізм ситуації весь і скотство полягає в тому, що анонсувалося, що ці кошти підуть на придбання товарів для добровольців і української армії. А кошти ці були витрачені, наскільки я вже зараз можу припускати, більш-менш впевнено, це на його власні потреби і на потреби його виборчого штабу як кандидата по 161-му округу в Рамнах. Це був друк рекламних матеріалів, канцтовара, охорона офісу кандидата, пальне, придбання двох люксових ноутбуків тощо. За інформацією сайту, Володимир Шульга 10 січня має відвідати острівну країну Вануату неподалік Австралії. За які кошти, поки невідомо. Стосовно відпочинку, я скажу тільки, що у нього гарний смак і у нього відчуття самовпевненості, яке його підвело. Журналісти АТВ намагалися отримати коментар пана Шульги, але поки на дзвінки він не відповідає. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Скандал у Тростянці. На робочому місці побили голову райдержадміністрації. Медики фіксують травми, міліція веде слідство. А свідки події переконують, що побиття – це фікція. Де правда, з'ясовували наші журналісти. На офіційному сайті партії «Свобода» і досі міститься інформація про призначення головою Тростянецької райдержадміністрації Олександра Коплика. Це перший в історії незалежної України націоналіст, який обіймає керівну посаду в Сумській області. А ось і сам пан Олександр у стінах місцевої лікарні після зустрічі з колишніми побратимами. Вони просили, щоб я залишив своє робоче місце і не заважав і іншим особам рішати свої питання. Це наша предыдущая власть, в якої були плани на цей рік. І з моїм приходом були всі плани порушені. Коли виносили недовіру на сесії, був райкомунгоз. Спочатку були погрози, щоб я туди не... А тепер ми бачимо, що вже пішла сила. Але ж я, поки на посаді, поки я не дам, щоб гроші через райкомунгоз куди-то уходили. Олександр Коплик згадує комунальне підприємство «Райкомунгосп»,
Але в чому полягає корупційна схема, не пояснює. За словами пана Олександра, 12 листопада він написав заяву за власним бажанням про складання повноважень. Та президент і досі її не підписав. Тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Була попитка скористуватись відром мусорним і не вийшла. І коли я відбив цю, як це не атаку, а спробу, то полетіли кулаки. Як врачі написали, мене закрита черепна мозгова травма, струс головного мозку, забій спинки носа і бокової ділянки зліва. Свідок подій, колишній однопартієць Петро Захарченко, так коментує подію. Ніхто його не бив. І не збирався бити. Його просто попросили звільнити те місце, яке він займав. І, на мою думку, комунист спеціально не залишає свою посаду. Так, коли ми рекомендували його на голову РДА, сподівалися, що він очолить боротьбу з корупцією. А він навпаки сам став частиною корупційних схем про скрадання бюджетних коштів. Що за корупційну схему використовував голова райадміністрації Петро Захарченко, також не розкриває. У ситуації намагається розібратися виконувач обов'язки губернатора Сумщини Іван Боршош. Хочу зазначити, що в будь-якому разі при будь-якій політичній ситуації такі дії не є сприйнятними і вони не є ознакою демократичного суспільства. Конфліктні ситуації необхідно вирішувати мирним шляхом. І, власне, ми обіцяли і прагнемо слухатися букви закону, а отже мусимо терпіти один одного, навіть якщо це вкрай важко. Розумієш, що спрацювали якісь чинники, ну, скажімо так, не зовсім чесні. Політика була вище закону. Правоохоронці відкривають кримінальне провадження. Близько 9 години 20 хвилин в приміщенні його кабінету, розташованого в будівлі Тресненської районної державної адміністрації, невстановлені особи спричинили йому тілесні ушкодження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування. У діях відомих-невідомих міліція вбачає нанесення голові райадміністрації навмисних легких тілесних ушкоджень. За матеріалами Суспільного телебачення «Тростенця», «Голос громади», Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. У депутатській групі ЄС «Європейські Суми» заявили про систематичні порушення прав місцевого самоврядування у Сумській міській раді. Тому звернулися до голови Верховної Ради, Комітету регіональної політики та Генеральної і обласної прокуратури з проханням розібратися у ситуації. Негаразди розпочалися у березні, коли на сесію міськради не було винесене питання про саморозпуск. А у липні Олександр Лисенко пообіцяв відкритість і співпрацю між фракціями, але не дотримався слова, говорять представники депутатської групи ЄС «Європейські Суми». Та справжній конфлікт розгорівся на останній сесії, бо у порядок денний не внесли низку питань, зокрема про відставку секретаря міськради. Запевняю в тому, що міський голова, мені особисто, та всім депутатам, присутнім в цьому залі на погоджувальній раді, сказав, що ці проекти в рішення будуть внесені в порядок денний. Це, я ще раз повторююсь, виконавчий комітет, тобто його або переформатування, або відставка. Це відставка секретаря Сумської міської ради. І як наслідок всіх дій перших двох інституцій та інстанцій, це скасування рішення виконкому стосовно підвищення тарифу. Обранці говорять, те, що відбувалося на сесії, є свідченням порушення прав місцевого самоврядування. Це не є протистояння в розрізі Жук-Гончаренко, Жук-Лисенко або Дяденко-Гончаренко, Дяденко-Лисенко. Так неможливо розглядати це питання. Ми виносимо за скобки все особисте. З цим не погоджується присутня на брифінгу секретар міської ради. Я вважаю, що це особисте до мене претензії групи «Європейські Суми» і безпосередньо Анатолія Жука. І останній цей запит, який він зробив на сесії, це виключна помста за те, що я починаю піднімати питання про його ганебну поведінку і на погоджувальній раді, коли він дозволяв собі нецензурну лексику по відношенню до директора комунального підприємства, коли він, як скажений, кидався на міського голови з обвинуваченнями з якимись. Яскравим прикладом порушень у міській раді «Європейські Суми» називають затвердження всупереч законодавству нової структури Департаменту комунікацій та інформаційної політики. В той час, коли треба
економити гроші для нашої армії. В той час, коли ми і всі підтримуємо воїнів АТО, і в цей час підвищувати кількість штату, кількість чиновників, це в першу чергу дратує всіх сумчан. Ну, я вважаю, це недоцільно. І більш того, це має відбуватися чітко в рамках діючого чинного законодавства. Внутрішні проблеми міської ради досягли такого рівня, що негативно позначається на життєдіяльності міста, зазначають депутати. Аби покласти цьому край, задіють усі законні методи. Нам залишається або блокувати трибуну, або йти з сесії, або писати листи. Поки що ми обираємо останнє, ми пишемо листи. Ми в першу чергу не виборюємо для себе посади, ми не змагаємося за ключові там за заступників міського голови. Ми не рвемося до влади. Ми навіть відкликаємо голів комісій, постійних депутатських комісій, ми будемо ініціювати відкликання наших голів комісій. Це саме для того, щоб підтвердити нашу позицію, що ніяким чином це не Жук особисто рветься стати секретарем Сумської міської ради. Один з наступних кроків – звернення до голови Верховної Ради, Комітету регіональної політики та Генеральної обласної прокуратури з проханням провести перевірку та притягнути до відповідальності винних. Самі ж Європейські Суми розпочинають депутатський моніторинг, результати якого обіцяють оприлюднювати. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Новорічний ярмарок стартував у Сумах біля торговельного центру «Київ». Окрім розмаїття продуктів до святкового столу, тут можна придбати і подарунки під ялинку. Більше товарів запропонують у передноворічні вихідні. Свою продукцію – солодощі, овочі, м'ясо, сувеніри – представили більше двох десятків обласних виробників. І навіть дощ не завадив сумчанам прийти, прицінитися і поторгуватися. Уже раз була ця ярмарка тут. Ну, сказали, от ще вона буде, ми прийшли подивитися. Пасічник Борис привіз у Суми 150 кілограм меду. Говорить, бджолиний продукт – краща пілюля для зміцнення імунітету, тим більше взимку. Щоденне вживання меду робить організм стійким до інфекцій та дозволяє легше переносити хвороби. Основне правило в медицині, яке не нашкодь, мед ніколи не принесе шкоду таку, як принесе антибіотик або який-небудь сильнодіючий препарат. Вважається, мед із липи найкорисніший для лікування органів дихання. А це мед, оце іменно, це такий збірний, луговий, квітковий мед, це мед загальний, значить, як заспокійливий засіб. Кожен з виробників має постійних покупців, які приходять не лише за продукцією, а й за порадами. Воно таке повинно бути. З м'язком, м'якеньке, гарненьке, пахненьке. Сало у нас все домашнє, самі годували. Недороге, дешевше, чим на ринки. Що розібрали? Балечок розібрали на відбивнушки, філеєчки розібрали. Садочок хороше м'язко забрали. Раду ділиться своїми знаннями і Людмила Дремова. Жінка займається розведенням фіалок. На ярмарок принесла власну колекцію – близько 500 сортів. Фіалка не любить переливу, не должно замокати коріння фіалки. Можна ставити фіалку на фітіль, отакий фітіль, і вона через нього п'є. Ґрунт для фіалки має бути воздухо і влагопроницаємий. Фіалки для цвітіння потрібен фосфор і калій. В цьогорічному списку подарунків не лише квіти. Серед чоловіків особливою увагою користуються ковані та шкіряні вироби. Популярні і сувеніри хендмейд, вишиванки, посуд з традиційним орнаментом. Третій раз ми проводимо ярмарку, вже новогодню, в торговому центрі «Київ». Дуже багато учасників, дуже багато покупателів, які дуже раді бачити ярмарку знову в торговому центрі «Київ». Новогодні багато подарунків, багато якісної продукції за доступними цінами. Це все в торговому центрі «Київ». Торговельне містечко продовжить роботу 27 і 28 грудня. Ярмаркуватимуть біля торговельного центру «Київ». Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Дочекайтесь. Дякую, що з нами та до зустрічі.